Це обласний фтизіопульмонологічний центр. У медзакладі обладнали палати для хворих на коронавірус. 9 ліжок – реанімаційні, 80 – звичайні, повідомив головний лікар обласного центру Вадим Рудик. За його словами, сюди на лікування направлятимуть з районних лікарень хворих на коронавірус у важкому стані. В кожній палаті знаходиться, в залежності від об'єму палати, буде одне ліжкомісце або два ліжкомісця. В даній ситуації ми знаходимося тут, де є два ліжкомісця, тобто є кисневий концентратор і два апарати ШВЛ, які будуть підключені до кисневого концентратора, і в принципі це буде якраз достатньо для того, щоб надавати відповідно висококваліфіковану допомогу нашим пацієнтам. У лікарні є 6 апаратів штучної вентиляції легень, розповів Вадим Рудик. За його словами, з хворими на коронавірус працюватимуть 6 медичних працівників, 3 медсестри та 3 лікарів. Зараз лікарня забезпечена захисними костюмами, масками та іншими засобами захисту майже на 2 місяці, каже головний лікар. З обласного бюджету на обладнання центру для хворих на коронавірус виділили 700 тисяч гривень. Про це повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, за ці гроші купили медпрепарати, захисні костюми, окуляри, маски та дезасіб. Невдовзі у відділення надійдуть ще 6 апаратів штучної вентиляції легень та 6 кардіомоніторів, придбаних за кошти з обласного бюджету, повідомив Віктор Овчарук.